Людмила Ольховська, президент Ротарі-клубу «Київ-столиця» 2019-2020 ротарійського року. Про ротарійський рух дізналася задовго до того, як приєдналася до Ротарі. Потрапивши вперше на засідання Ротарі-клубу «Київ» за запрошенням Олександри Матвієвої, Людмилі знадобилося 10 років та кілька випадкових зустрічей із польськими та австралійськими ротарійцями, аби повернутися до київського клубу та, власне, Ротарі назавжди. В свій перший ротарійський рік Людмила не оминала жодної ротарійської зустрічі, ані навчальної, ані суто світської. Адже, на переконання Людмили, навіть з ідеальним клубом необхідно виходити в світ. Бо Ротарі – це ще й корисні та цікаві спілкування та знайомства. Сьогодні Людмила Ольховська – президент Ротарі-клубу «Київ-столиця», відродженого клубу, який надихає нових членів до ротарійства, а ротарійців сьогодення – до активності. Навіть фотографуючись, Людмила запрошує до збільшення ротарійських лав. Замість знаного «чіз» усі вигукують «сателіт». І, звісно, кожен посміхається. Людмила Ольховська – заслужений журналіст України, директор Українського журналістського фонду, який підтримує вітчизняні засоби масової інформації, творчу молодь та ветеранів української журналістики. За свою діяльність Людмила Ольховська нагороджена почесною грамотою Кабінету міністрів України та почесною грамотою Голови Верховної Ради. Своїм хобі називає безупинне навчання – навчатися новому щодня. А ще полюбляє мандри, любить кудись їхати, летіти, пливти. Має Людмила дивовижне почуття гумору. Каже, що оскільки себе пам'ятає, захоплюється схудненням і результат ще попереду. Одне з гасел Людмили – створюйте із насолодою. Добрі справи примножуються. Долучайся!